Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события сегодняшнего дня, основные новости уходящей недели. Вы можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, который вы сейчас видите, +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Viber. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Третий комитет Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций по социальным и гуманитарным вопросам принял обновленную и улучшенную резолюцию «Ситуация с правами человека в Автономной Республике Крым и города Севастополь, Украина», осуждающую нарушение прав человека в оккупированном Крыму. Резолюция осуждает аннексию и временную оккупацию полуострова России. Речь идет в том числе о навязывании российского гражданства, проведении незаконных избирательных кампаний и голосований, изменении демографического состава населения Крыма и подавлении национальной идентичности, а также дискриминации жителей полуострова. Об этом сообщила первый заместитель министра иностранных дел Украины Мине Джипар. Вот что она сказала. Наші акценти розставлені на спробі Росії як держави-окупанта змінити Крим демографічно, етнічно і ментально, залякуючи через систематичні переслідування, асимілюючи через насаджування російського громадянства і ненависть до України і її громадян, колонізуючи через масове переселення на півострів своїх громадян і витіснення наших людей з півострова. Народный депутат Украины 7 и 8 созывов Леонид Емец с нами сейчас на прямой связи. Пане Леонида, витаю вас. Доброго вечера. Вот какие важные моменты в обновленной резолюции по правам человека в оккупированном Крыму вы бы отметили? Что принципиально нового мы увидели в новом документе? Ну, чесно кажучи, я би не зациклювався зараз на формулюваннях в силу того, що це ООН. ООН, на жаль, на сьогодні з точки зору дипломатії це площадка для розмов, для переговорів, але це точно не та організація, яка може примусити когось із учасників чи поза коло учасників дотримуватись тих рішень, які вони приймають. Власне, і рішення ці навіть не носять рекомендаційний характер, а носять характер інформаційний. Тому, звичайно, ми ще раз вітаємо той факт, що окупація Криму не залишається поза увагою, але маємо визнати і констатувати той факт, що насправді, окрім як через примус Росії, через економічні санкції, через блокування таких проєктів, як «Північний поток-2» і інших, які є важливими для саме путінської Росії, досягнути від них виконання міжнародного права і міжнародних угод в частині, в тому числі і звільнення Криму. Ну, навряд чи ми можемо на таке сподіватися. Власне, ми і не сподіваємося, але ми констатуємо просто той факт, що до того моменту, поки, не дай Бог, Україна сама не відмовиться від Криму, не погодиться з тим, що окупація і анексія Криму стала частиною якихось наших домовленостей, ми реально сподіваємося, що рано чи пізно Крим буде повернуто, і також ми наполягатимемо на тому, щоб ті люди, які є винуватими у скоєнні міжнародного злочину, пов'язаного з оккупацией и аннексией Крыма, понесла відповідальність. Мається на увазі Путин и его администрация. Но, тем не менее, резолюцию, которую принимает ООН, в дальнейшем мы каким-то образом сможем использовать? Если сейчас она носит рекомендательный характер и, по сути, не влияет на агрессию России? Вона навіть не носить рекомендательний характер, вона носить характер інформаційний. Але, звичайно, ми її використовуємо. Ну, могли б використовувати, принаймні, якби Україна проявляла більше приті, якщо хочете,
Тому що саме такого роду резолюції, як Організація Об'єднаних Націй, так і ряду європейських організацій, таких як Рада Європи, вони стають підґрунтям і базою для запровадження санкцій, як політичних, так і економічних. Тому, звичайно, було б правильно, якби український президент, якби український міністр закордонних справ, якби наші дипломати і наші депутати, представлені в різного роду парламентських асамблеях, сьогодні використовували такого роду резолюції для того, щоб наполягати на прийнятті урядами країн і також виконавчими органами міжнародних організацій певного кола санкцій, які, очевидно, ми маємо поглиблювати і робити все більш жорсткими, оскільки тих санкцій, які є на сьогодні, очевидно, недостатньо для того, щоб Росія відмовилася від анексії Криму і звільнила окуповані території Донбасу. Тому, якби було б бажання, зараз би наші дипломати з цими резолюціями бігали по дипломатичним коридорам и вымогали их реализацию в выгляде санкций. Ну, по сути, мы видим, как Россия сейчас открыла такой ящик Пандоры, нарушив институциональный и юридический строй мирового порядка. Вот она показывает своим поведением полное безразличие к международному праву, не соблюдает, более того, нарушает международные директивы и при всем при этом еще имеет право вето в Совете Безопасности ООН. Не дискредитирует ли это ООН как структуру, которая была создана после Второй мировой войны, как организация, которая должна обеспечивать мир и безопасность? О каком доверии к международному органу, как ООН, можно тогда говорить? Ну, ви абсолютно праві. Звичайно, це дискредитує, більш того, це констатує той факт, що ООН уже давно перетворилася з будь-якого рівня дієвої міжнародної організації просто на площадку, де зустрічаються лідери різних країн і можуть провести там переговори. Тобто це лише міжнародна площадка для переговорів. Ми про це говорили останніх 6 років на засіданнях і Радбезу, і, власне, інших форм організаційної діяльності ООН, про те, що якщо не вирішити питання вето країн-учасників конфлікту, то про яку дієвість ми будемо говорити щодо такої організації. Тому, звичайно, і це факт, на жаль, сумний, ООН вже давно ні на що не впливає реально. І ви бачите, що Росія абсолютно з невагою ставиться до тих рішень, які приймаються Організацією Об'єднаних Націй, якраз обґрунтовуючи цим свою агресію у плані захоплень і територій України, і агресію в Сирії, і агресію в Придністров'ї. Саме тим, що Росія ніколи не погоджувалася з тим, що мають діяти рівні правила для всіх, оформлені в вигляді міжнародного права. Росія не погоджувала, що велика Росія з ядерною зброєю, з нафтою, газом, з мільйонною армією має мати такі ж самі права, як і якась маленька європейська країна на кшталт Ліхтенштейну, де немає не те, що ядерної зброї, а й більш-менш якогось військового контингенту, здатнього хоч якось бути порівняним з російськими збройними силами. Але в плані міжнародного права і Росія, і Ліхтенштейн мали абсолютно рівні права. І це абсолютно не влаштовує Росію. І, власне, її остання політика грубої агресії на світовий порядок, це є лише частиною цієї стратегії. Зрозуміло, що ООН, як організація, яка мала б вирішувати конфлікти, абсолютно не вписується в цю стратегію як реальна організація, яка б мала таку спроможність. Тому кожним своїм рішенням Російська Федерація нівелює Організацію Об'єднаних Націй, а більш того, Організація Об'єднаних Націй абсолютно свідома щодо цієї російської стратегії, але на наші вимоги, що давайте ми все-таки вкажемо Росії на те, що вона не має права потурати міжнародне право, нам наші колеги в Організації Об'єднаних Націй відповідають тим, що якщо ми приберемо в Росії право вето,
то вона залишить склад Організації Об'єднаних Націй. Ну, з їх И точки что, зору, и патова чем это ситуація. грозит? Чем это грозит для ООН, если Россия уйдет с состава ООН? Окремих посадовцям Організації Об'єднаних Націй це загрожує втратою їх, як вони вважають, авторитету, фінансування і впливу. Щоб вони під цим впливом не бачили, очевидно, це є якийсь персональний вплив очільників Організації Об'єднаних Націй, тому що вплив самої організації, як організація, яка здатна на щось впливати, вже давно нівельована. Ну а все-таки жаль, ну, це механизм, факт. все-таки вот механизмов исключить Россию из Совета Безопасности ООН у организации есть. Ну, якби була така воля, звичайно, механізми присутні. Как мы можем влиять на эту ситуацию, как Украина? Ми можемо впливати через аргументи і правду, тому що, власне, як ми робили останніх 5 років, ми демонструємо, що Росія хоче знищити світовий порядок, демонструємо шляхом демонстрації фактів російської агресії як в Україні, так і на інших гарячих точках нашої планети. І повірте, якби не позиція України і ще ряду країн, яких не так багато, то всі засідання Організації Об'єднаних Націй були б схожі на такий святковий утренник, де всі виходили би, вітали друг друга з тим, наскільки вагомий вклад до світового порядку, миру і гуманності вносять країни. Тільки потім виходимо ми і на спіч російського представника про те, які вони великі світові миротворці, ми розказуємо, що от дивіться, які вони миротворці в Україні, в Сирії, в Придністров'ї, ще в ряді країн. Ми показуємо фото вбитих мирних мешканців, знищених міст. Ми показуємо все те зло, яке сьогодні Росія несе в світ. І наш цей голос, він принаймні звучить поруч з російськими фейками про їх як голубів миротворці. Тому, да, знову ж таки, ми маємо говорити аргументами правди, і я сподіваюся, що наші очільники, вони теж підключаться до цієї роботи, бо я бачу разючу різницю між активністю того ж Петра Порошенка і урядів Яценюка і Гройсмана, і тією пасивністю, яку я бачу сьогодні на дипломатичному фронті. Ну, не звучить сьогодні Україна як противник Росії у світі. Україна чомусь дуже сором'язливо жметься собі по кутках всіх цих міжнародних майданчиків. І це точно не шлях, яким ми можемо зупинити російську агресію. Ну а как же? Вот сейчас мы видим, как набирает обороты инициированная Зеленским международная платформа по деоккупации Крыма. Ну і це відбувається насправді в дуже вузькому нашому інформаційному просторі. І я не бачу реальних підстав говорити про те, що за цією платформою стоять реальні наміри президента Зеленського і його адміністрації поставити питання про повернення Криму назад під юрисдикцію України. Ви ж подивіться, як тільки Україна робить будь-яку публічну заяву з цього приводу, виходить якийсь представник Путіна, той же Песков або ще хтось, і розказують, що ні-ні-ні, от про що мова йти не може, так це повернення суверенних російських територій назад під контроль України. І все. І ніякої відповіді на це від української офіційної сторони ми не чуємо, не бачимо. Мені це виглядає як така показова картинка для виключно внутрішнього користування, тому що наші міжнародні партнери, вони прекрасно розуміються з приводу того, наскільки щирими є вимоги України і наскільки Україна готова реально наполягати і реально діяти в напрямку повернення Криму. Очевидно, не за нинішньої влади, на жаль. Экс-постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Борис Бабин сказал, что в частности документ, который приняли недавно в ООН, фактически легализует инициированную крымскую платформу. Предлагаю послушать цитату.
Але насправді головна новела проекту є доволі непомітною. Це його стаття 15, що містить заклик державам ООН конструктивно брати участь у злагоджених зусиллях, зокрема в міжнародних форматах щодо Криму, для покращення ситуації з правами людини на окупованому півострові. Цей сухий бюрократичний текст насправді означає легалізацію на рівні ООН анонсованої Кримської платформи як такого формату щодо Криму. Что скажете? Ну, звучить красиво, але насправді фактами залишається те, що Росія відмовилася на рівні рішення свого Конституційного суду від обов'язку виконувати рішення Європейського суду з прав людини, а це означає, що Росія зняла з себе будь-які зобов'язання в частині дотримання рішень як Ради Європи, так, очевидно, і інших міжнародних організацій, в тому числі і Організації Об'єднаних. Це дуже класно, що там так дипломатичною мовою заувальовано сформульована підтримка існування нашої платформи щодо вирішення питання Криму. Але чи дає це якісь реальні наслідки і результати на шляху повернення Криму? На жаль, на сьогодні маю констатувати, що ні. Дякую. Чох Сагул у нас Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликань, був з нами на прямому зв'язку. К нашему эфиру сейчас присоединяется экс-постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Борис Бабин. Он с нами на прямой связи по телефону. Пане Борисе, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Какие важные моменты в обновленной резолюции по правам человека в Крыму вы бы отметили? В первую очередь, и действительно, как уже говорили сегодня, это легализация Крымской платформы. Сегодня ничто не мешает цивилизованным странам мира, Соединенным Штатам, Великобритании, либо кому-то еще сказать: господа, вот есть резолюция Генассамблеи, там есть 15 статья, которая говорит нам, что нужно решать проблему Крыма. Причем путем межгосударственного диалога. Мы очень уважаем ООН, поэтому давайте-ка что-нибудь начнем делать. То есть с точки зрения, вот, знаете, дипломатии, международных отношений и связанной с этим бюрократии, это очень на самом деле важно. Для многих стран, для которых право, не пустой звук, такие вещи на самом деле важны, и хорошо, что это появилось, это вовремя. Также неплохо, я считаю, что в этой резолюции расширяются требования государства-агрессору. Это и сфера экономических и социальных прав, признается специфика дискриминации крымско-татарского народа, более жестко говорится о пытках, говорится о праве на труд и его ограничения, а также, что достаточно важно, все упомянуто неверная инфраструктурная хозяйственная политика Российской Федерации в Крыму, вызывающая кризис. То есть мы тут много слышали о том, что всякие отдельные товарищи будут рассказывать в ООН о водном геноциде. Вот поздравляю, ООН всех услышал, изучил ситуацию и высказал свою позицию достаточно четкую, кто в чем и почему виноват. В резолюции, помимо всего прочего, указано, что правильно называть Крым как автономную республику, и также прописано, что все органы в Крыму нужно называть оккупационными. Насколько это важно и почему? Смотрите, дело в том, что резолюции Генассамблеи, они имеют двойное измерение. Для государств-участников это действительно акты рекомендационные в основном. То есть нельзя сказать, что мы должны это делать и Зимбабве, и Лесото, и так далее. Но для системы ООН, для чиновников ООН и всех организаций ООН, это вся международная бюрократия, вот эти резолюции не имеют силу закона. И поэтому для них вот специально так и прописывается. Уважаемые господа, во всех документах Всемирной метеорологической организации, МАГАТЭ, ЮНЕСКО, сельскохозяйственной продовольственной организации ООН и так далее, все чиновники, органы обязаны называть Крым как именно автономная республика Крым, город Севастополь, Украина, а все то, что там называет себя властью, сейчас булькает, утесняет и ворует, именно как оккупационные власти. На самом деле, по названию Крыма это позиция стандартна с 2015 года, а вот то, что теперь четко разъяснили чиновникам ООН, как именно именовать так называемые власти Крыма,
что теперь ООН нас четко знают, как им отвечать на всевозможные письма и воззвания, которые туда они иногда для пиара отправляют. Много стран в этот раз воздержались, если не ошибаюсь, их количество 85. А как может выглядеть само голосование уже в декабре месяце? Примерно так же, плюс-минус две стороны по всем позициям. То есть, может быть, на пару стран больше-меньше поддержавших, удержавшихся от голосования. Еще такая интересная ситуация, когда делегации выходят покурить во время голосования. Да? То есть они вообще не голосуют. То есть в том числе и не голосуют, как воздержались. Это тоже отдельная категория. На самом деле, то, что так много воздержавшихся, можно пояснить двумя причинами. Первая причина – это все-таки декларация не столько о территориальной целостности Украины, сколько о правах человека. У многих странах свои скелеты в шкафу. Поэтому очень многие страны, просто, как говорится, умывают руки. Это многие из них не делают врагом Украины. На самом деле это важно понимать. Наши противники – это те, кто голосует против. Целенаправленно не выходят покурить, не воздерживаются, а именно голосуют против. Тут приятно. Это те, кто против свободы Крыма, против в том числе и крымско-татарского народа, из этого нужно исходить. А воздержавшиеся – это работа нашего МИДа в том числе, чтобы они не испытывали, вы знаете, такое непреодолимое желание сходить в туалет во время этого голосования, их дипломаты, чтобы все-таки занимали более четкую позицию. Здесь есть очень много работы для народной дипломатии и для дипломатии межгосударственной. Конечно же, хотелось, чтобы в будущем количество воздержавшихся сокращалось. Дуже дякую вам. Експостійний представник президента в Автономній Республіці Крим Борис Бабин був з нами на прямому зв'язку. Політичний аналітик Олександр Мусієнко підключається к нашому ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Добрий вечір. В чому важність нової резолюції ООН? Мабуть, важливість в тому, що питання анексії Криму і порушення прав громадян, які зараз проживають на окупованій території, воно підтримується у фокусі уваги. І це, звичайно, знаєте, я досить часто чую, що вони дадуть ці резолюції, ці документи в практичному сенсі. І поділяю, звичайно, це занепокоєння і теж обурення іноді, але в будь-якому випадку кожен має робити свою роботу. В даному випадку дипломати роблять свою і досягають тих результатів на тих майданчиках, де це є можливо. Тому в даному випадку це говорить про те, що про анексований Крим не забувають, що Україна не відмовляється від боротьби в межах дипломатичної і політичної площини за звільнення Криму. Ну і робиться, зокрема, и таким можливым способом, який дає майданчик ООН. Как в дальнейшем мы можем использовать эти резолюции? Как они нам помогут на практике? Как они влияют на агрессию России? Ви знаєте, я пригадую навіть без резолюції. Но это уже 5-я резолюция. Навіть без резолюцій. Працю покійного професора Задорожнього, був такий професор в Київському університеті, «Анексія Криму. Міжнародний злочин». Така монографія, я пам'ятаю, він її презентував разом з теперішньою заступницею міністра закордонних справ пані Джапаровою в одному з інформаційних агентств. Він казав: от дивіться, вам написана монографія, це готовий позов до Міжнародного суду ООН. І до інших судів, будь ласка, використовуйте. Ні резолюції не потрібно, нічого. От воно все, що порушено до сьогоднішнього дня. Тобто давно відомо, що Росія порушила не один акт права. Зараз, на сьогоднішній день, це продовження фактично політики невизнання і заклик до припинення порушень прав кримсько-татарського народу, прав українців і всіх прав, які зараз порушуються щодо громадян на анексованій території, на жаль. Але загалом, в комплексному, змістовному плані, взагалі в такому, знаєте, основному, все давно відомо. І всі міжнародні акти, які порушила Росія, також. І яка має бути відповідальність за це, також відомо. Реально ли, как вообще можно вернуть Россию в международное правовое поле? Ну, це важко. Але, звичайно, над цим працювати потрібно. Навіть, скоріше, не те, щоб їх повертати в міжнародне правове поле, тому що, ви знаєте, що парадоксальним чином, але дуже часто Російська Федерація послуговується нормами міжнародного права для викривлення саме своєї позиції, для висвітлення.
Нехай вона викривлена, нехай вона неправильна, несправедлива, але вони застосовують норми міжнародного права. І не дай Боже, щось сталося проти інтересів Росії, вони одразу побіжать всі можливі судові установи міжнародні і будуть це оскаржувати. Тобто, коли їм потрібно, вони цим послуговуються. Коли ні, вони, звичайно, нічого не роблять. Але я знову ж таки, знаєте, пригадую вислів професора Задорожнього, раз я сьогодні вже його згадую. Міжнародне право пережило Гітлера, переживе і Путіна. Як би там не було, я все-таки вірю, що сила міжнародного права, вона принаймні змушуватиме Росію повертатися до хоча б щонайменших якихось рамок нормальної поведінки. Це не відбудеться, можливо, скоро, тому що все-таки ми бачимо на сьогоднішній день Крим повертати. Росія не має бажання так само, як припиняти війну на Донбасі. Але разом з тим, я думаю, що якщо застосовувати дуже активно один із механізмів міжнародного права – це санкції і репресалії проти держави-агресора, то це прискорить якраз процес повернення Росії в рамки міжнародного права. Посол США в ОБСЕ Джеймс Гилмор во время выступления на Постоянном совете организации в Вене рассказал, что Россия осуществляет особую репрессивную политику в отношении крымских татар, которые живут в аннексированном Крыму. В частности, он отметил, что крымские татары составляют подавляющее большинство из тех граждан Украины, которых Россия удерживает за решеткой по политическим мотивам. Давайте вместе его послушаем. Подумайте про цих відважних кримсько-татарських активістів, яких тримають у російських в'язницях. Подумайте про майже 200 дітей цих політичних в'язнів, які ростуть без батьків. Такі дії чинять від імені російського народу. Чи щасливі люди в Росії, що ці утиски чинять від їх імені? Ми знову закликаємо Росію припинити зловживання щодо кримських татар, звільнити всіх українців, яких вона несправедливо ув'язнила, і припинити утиски громадянського суспільства і спроби змусити замовкнути голоси опозиції. Но вот спикер Министерства иностранных дел России Мария Захарова сказала, что в оккупированном Крыму готовы принимать международные миссии, в том числе и по вопросам соблюдения прав человека. Однако на российских условиях, отметила она, об этом говорится на сайте Министерства иностранных дел РФ. Давайте послушаем. Ми готові до діалогу з профільними міжнародними організаціями з питання дотримання прав людини в Криму в рамках процедур, застосованих до дотримання Росією зобов'язань у цій сфері на території нашої країни. Ми також готові приймати місії відповідних організацій у Криму, якщо їх направляють у рамках мандату відповідних структур у прив'язці до процедур, які можуть застосовуватися до відвідування Росії. Что значит на российских условиях и какова вероятность того, что на территории оккупированного Крыма мы сможем увидеть представителей международных структур миссий? Дивіться, я собі це пояснюю так, що Росія просто вкотре хоче якогось визнання окупованого Криму російської території. І довкола цього ця заява Захарової. Справа в тому, що я хочу нагадати, що, наприклад, якщо ми вже говоримо про ОБСЄ, або, я зараз скажу і про інші організації, так от, якщо говорити про ОБСЄ, мандат місії цієї організації, тобто вона може діяти по всій території України, включно з анексованим Кримом. І, в принципі, за цих умов, звичайно, що монітори ОБСЄ мали би бути присутні, зокрема, і в Криму. Те ж саме стосується представництва Червоного Хреста. Те ж саме стосується представництв інших міжнародних організацій. Але Росія захопила територію, тому не допускає представників місії ОБСЄ, ООН чи інших, тому що вони кажуть, ви спочатку визнайте Крим територією частиною Росії, тоді ми вас пустимо. Звичайно, цього ніхто робити не буде. Ні з ООН, ні з ОБСЄ, і тому, звичайно, що фактично таким чином Росія просто створює штучні перешкоди, аби представники цих організацій там не з'явились. Тут дуже важливий момент. Ви знаєте, що дуже добре, що питання кримських татар, які, на жаль, перебувають в в'язницях, зараз піднімається, тому що зараз активно в Україні обговорюється тема обміну полоненим. І нехай Росія дуже часто говорить про те, що Мінський трек і трек Криму – це різні питання, це і тощо.
Я все ж таки думаю, що варто нагадати про те, що є дуже багато представників кримськотатарського народу, які незаконно позбавлені волі, і що їхні питання і їхні долі також є важливими. І ми маємо вимагати їх повернення фактично і звільнення із в'язниць. Тому в цьому контексті я думаю, що це те, що це питання зараз розглядається, воно теж важливо. Если в рамках нормандского формата, минского формата обсуждается вопрос освобождения наших военнопленных из Донбасса, то как вы думаете, возможно ли, что в рамках крымской платформы, которую сейчас инициируют, будут поднимать вопрос освобождения политических заключенных из оккупированного Крыма? Ну, однозначно, я не знаю достеменно, чи будуть. Мені невідомо поки що про плани, і порядок денний, який буде. Але я можу висловити свою персональну, суб'єктивну думку. Я думаю, що це має бути одне з першочергових питань. Тому що це долі людей. І, звичайно, я думаю, що перші питання, які стосуються гуманітарної площини, вони мають стояти на порядку денному першочерговому. Більше того, я думаю, що це одні з тих питань, по яких поступово все ж таки можна досягати прогресу, дотиснувши Російську Федерацію. Тому я думаю, що це повинно бути першочерговим. А як буде, вже побачимо. Пока что по крымской платформе мы точно знаем, что на следующий год, 19 мая, должен состояться Крымский саммит. А вот после Крымского саммита, как вы видите вот эту институциональную модель платформы? Какой она может быть? Хочеться вірити, що це буде на рівні держав, партнерів України, саміти, конференції, які будуть проводитися регулярно з різних питань, які будуть торкатися і безпеки Чорноморського регіону, і розвитку співпраці між країнами Чорноморського регіону в першу чергу, і, звичайно, питання деокупації Криму. А з ним пов'язані всі обставини. Це як звільнення полонених, це як тиску на Росію, зокрема санкційного, і так далі. Тобто я собі уявляю, і в ідеалі це, мабуть, мало би бути, що в цій платформі мають бути створені підгрупи, окремі секції, які будуть займатися різними питаннями: політичними, питаннями гуманітарними, питаннями безпековими і так далі. От приблизно в такому форматі. Для чого ці підгрупи? Дуже просто. Для того, щоб робота і діяльність цієї платформи не зводилась до якихось церемоніальних функцій, перепрошую. Коли зустрілися, поговорили і роз'їхались. Якщо будуть робочі групи, це означатиме, що йде постійний контакт і постійне напрацювання якихось рішень. Тому важливо, щоб саме в такому форматі підрозділі воно працювало надалі. Давайте к следующей теме по Крыму. Осенним осадком не удалось наполнить крымские водохранилища. Уровень воды продолжает падать. Об этом сообщил специалист по геоинформационным системам Мирового центра данных по геоинформатике и устойчивому развитию Сергей Гапон. По мнению исследователя, вряд ли тенденция изменится в ближайшее время, а для этого нужны еще более интенсивные осадки в течение еще более длительного времени. В останній місяць були надії, що водосховища наповняться, так як небо над Кримом було закрите хмарами. Досить інтенсивно випадали опади. Однак, коли хмарність розсіялася, ми побачили з космосу, що рівень води, як і раніше, падає, тобто тренд зберігся. У цілому, в останній місяць вода продовжує відступати від берегів, що особливо помітно по великих водосховищах. Переброска воды из Краснодарского края на Крымский полуостров, который остро ощущает ее дефицит, маловероятно, поскольку жители юга России сами страдают из-за засухи. Однако просчитать проект стоит, считает президент оккупационной Крымской академии наук Виктор Тарасенко. Мы эту тему неоднократно обсуждали. Кроме того, я дважды выезжал на Кубань и консультировался со специалистами. Там очень четкая позиция. Крымчане, обращайтесь к Днепру или к Дону. Кубани нам с большим трудом пока еще хватает. И Тамань, и прилегающая к Краснодару часть нуждается в пресной воде и думают на перспективу, как ее сохранить, аккумулировать. Євген Хлобистов, професор Національного університету Києво-Могилянська академія. З нами зараз на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Расскажите, насколько сегодня серьезная и критичная ситуация в Крыму с наполняемостью водохранилищ и так далее?
Ну, вона дійсно сьогодні є серйозною і складною, тому що не вистачає природньої водності для наповнення водосховищ кримських. І ми це бачимо по абсолютно всім водосховищам, які сьогодні, там настільки низький рівень води, що фактично її вже неможливо використовувати для побутових і прямих цілей. І на сьогодні є декілька варіантів, як цю проблему вирішити. Перше, це, звісно, що режим економії води. Другий варіант, що на сьогодні пропонує кримська окупаційна влада, це буріння свердловин і заливання фактично артезіанської води до систем комунального водозабезпечення. Третій варіант – це опріснення морської води, і біля села Миколаївка вже функціонує перша така станція з опріснення води, але для того, щоб вирішити цю проблему по Криму, це зовсім вимагає інших фінансів, інших зусиль, і на сьогодні це мало ймовірно. Ну і ще є різні варіанти, достатньо такі, на мою думку, такі не дуже реальні. Переброска води, транспортування води з півдня Росії до Криму водогонами – це абсолютно нереальний варіант, тому що ні Дон, ні Кубань не має такої водності, яка дозволить таке транспортування води. Ну вот мы сейчас слышали Виктора Тарасенко, который четко сказал, что на Кубани люди против. На Дону буде та сама ситуація. Дон не має такої водності, щоб перекидати воду на територію Криму з Дону. Фактично Росія не має на півдні джерел водопостачання достатніх для водогонів. І сьогодні треба говорити тільки про два варіанти. Перший варіант – це опріснення морської води, якщо Російська Федерація на це готова витрачати шалені кошти. Другий варіант – це використання дуже дорогої артезіанської води, і для будь-якого еколога це взагалі неможливий такий варіант. Це злочин проти майбутніх поколінь. Да, а вот раскройте, чем это грозит, чем это страшно, бурение артезианских скважин? Це загрожує тому, що, по-перше, змінюється пружність ґрунтів, і таким чином ми викликаємо штучні землетруси. По-друге, це використання води різної сольоності. Склад достатньо різний, і тому таким чином в водогони потрапляє вода, яка має абсолютно різні властивості. І це небезпечно і аварійно небезпечно для водогонів і для систем комунального водопостачання. Ну і найголовніше – це дуже дорога вода. Це вода, яку ми маємо використовувати вельми обережно. І це фактично та вода, яку треба купувати, бутилювати або використовувати вкрай обмежений спосіб, а не як технічна вода для водогонів. Це безумство просто. Ну, ще є один варіант, про який сьогодні не казали, це створення штучних дощів. І такі роботи вже проводилися на території окупованого Криму. Но ничего не вышло тогда. Ні, не вийшло. Ви ж знаєте, що були два шалених зливи, і жодна крапля води фактично не потрапила до водосховища для того, щоб їх наповнити відповідним чином. Так, на сьогодні це теж варіант є неефективним. А с чем вы в целом связываете дефицит воды в Крыму, который сегодня сложилась? Проблема ведь не только в том, что Украина перекрыла Северокрымский канал, а в том числе и нерациональное использование водных ресурсов в Крыму. Не так ли? Ну так, населення Криму значно збільшилось. Фактично, за нашими оцінками, в Криму зараз проживає майже на 50% більше людей, ніж проживали до анексії. І друге питання – це використання води для військово-промислових цілей, для безпосередньо військово-промислового комплексу. Скільки там використовується води, в який спосіб, ми не знаємо. Тобто, в принципі, змінилася структура споживання прісної води. І саме через змінену структуру споживання, плюс до того кліматичні зміни, плюс дійсно спекотне і достатньо сухе літо, і ми отримаємо ту ситуацію, яка сьогодні є в Криму. Скажите, если вот тенденция в ближайшее время не изменится, и мы не увидим каких-то интенсивных осадков на территории временно оккупированного Крыма, что будет дальше? Каков ваш прогноз? Ну, вже сьогодні Сімферополю не вистачає майже близько 40% від тої води, яка потрібна для міста. Ця тенденція буде зростати, води буде все менше і менше. Кримчани будуть вимушені переходити на споживання погодинно води з одного боку, а з іншого боку,
Я не бачу ніяких світлих перспектив в плані того, де будуть брати джерела для водопостачання. Таким чином, я думаю, що ситуація невтішна на найближче майбутнє. Допускаете ли вы такой вариант, что руководство России, оккупационные власти обратятся к руководству Украины и скажут: мы не справляемся? Теоретично можна будь-що допускати. Але по Північно-Кримському каналу сьогодні не можна пускати воду, тому що він стільки років стояв без води, і він знаходиться в такому стані, який не можна зараз його експлуатувати. Тому будь-який варіант, я думаю, можна згадати тільки після повернення Криму до української держави, і тоді будемо вже в інших політичних і економічних реаліях вирішувати цю проблему. А поки, на жаль, ми можемо тільки бачити, що там відбувається, і рахувати збитки від майбутнього Криму, який ми отримаємо назад. Дуже дякую вам, пане Євгене. Євген Хлобистов, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, як окупанти будуть рішати цю проблему? Ви знаєте, важко зараз сказати. Різні є підходи, і ви їх озвучували. Один із них – опріснення, як робить ряд близькосхідних країн, у яких є проблеми з водою, але задоволення дуже дороге, і невідомо, як тут буде це працювати, яка технологія. Але прогнози дійсно невтішні. Я тут підтримую, вочевидь, пана Євгена як фахівця. Але точно, вочевидь, що спільно з Україною це питання Росія не хоче вирішувати. Я маю на увазі, що якби Російська Федерація, як держава-окупант, звернулася до української держави з офіційним зверненням про те, що нам потрібна допомога з реалізацією такої гуманітарної місії в анексованому Криму по забезпеченню водопостачання, можливо, можна було б якось цей запит там десь розглядати. Але я підкреслюю, запит мав би стосуватися як запит держави-окупанта, держави-агресора щодо незаконно утримуваної території для вирішення саме гуманітарної питання. Тоді, можливо, а так, я не бачу на сьогоднішній день, щоб вони намагалися якось це вирішувати. Там є складнощі, бо ми ж бачимо, що, скажімо так, ніхто не хоче платити з інших територій Російської Федерації, де також відчувається посуха. Тому я думаю, що складно. Як вирішать, поки що важко сказати. Давайте к следующей оккупированной территории перейдем, к Донбассу, и обсудим. Украинская делегация предлагает российским коллегам трехсторонней контактной группе в Минске по урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях интенсифицировать работу ТКГ, в частности, в сфере безопасности, а в политическом и гуманитарном направлениях. Вот что сказали в ТКГ. Ми пропонуємо скликати позачергові засідання робочої підгрупи ТКГ з безпекових питань, робочої підгрупи ТКГ з політичних питань і робочої підгрупи ТКГ з гуманітарних питань і запевняємо у своїй готовності працювати в режимі 24/7 задля прискорення розгляду питань, що вже впродовж багатьох місяців перебувають на порядку денному відповідних робочих підгруп ТКГ і задля прийняття тристоронньою контактною групою відповідних рішень, зокрема питань розблокування роботи КПВВ та обміну особами, що взаємно утримуються. Европейский Союз призывает Россию проявить конструктивный подход в дискуссиях в рамках ТКГ, а также открыть существующие КПВВ Донецкой и 2 новых участия и Золотого в Луганской области. Об этом говорится в заявлении ЕС о продолжающейся агрессии России против Украины и незаконной оккупации полуострова. Давайте послушаем, о чем там говорится. Оскільки до кінця року залишилося лише кілька запланованих засідань тристоронньої контактної групи, ми закликаємо сторони зробити все можливе для врегулювання багатьох невирішених питань, таких як погодження додаткових ділянок розведення та оновленого плану розмінування. Ми вітаємо Україну за продемонстровану готовність щодо цих питань і закликаємо Росію проявити конструктивний підхід у дискусіях. Ми переконані, що за наявності політичної волі можна досягти швидкого і суттєвого прогресу.
Георгій Тука підключається к нашому ефіру, як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Пане Георгію, вітаю вас. Добрий вечір. Как вы думаете, к Новому году мы увидим какие-то продвижения в рамках трехсторонней контактной группы по урегулированию ситуации на востоке Украины? К сожалению, у меня нету никаких оснований для того, чтобы пребывать в оптимистическом настроении. Почему? Ну, все дело в том, что вот то, что происходит в последнее время в рамках трехсторонней контактной группы, я оцениваю как прыжки на месте. И, к сожалению, последние данные, которые поступили только лишь вчера, например, попытка Украины обсудить с представителями террористических организаций открытие 2 КПВВ на Луганщине, это золотое счастье, не увенчалось успехом, а контраргументы, которые выдвигает сторона террористов, они, с моей точки зрения, носят исключительно надуманный характер. Мотивируют они это тем, что, мол, дорога узкая, автобусом негде развернуться, и поэтому они требуют, чтобы на территории контролируемой центральной власти Украины находились представители так называемой ЛНР для того, чтобы они следили за безопасностью разворота автобусов. Ну, бред полный. А в чем, собственно, важность открытия новых контрольно-пропускных пунктов? Для нашей стороны, для украинской, тут ничего нового нет. Это исключительно гуманитарная составляющая. Работая главой военно-гражданской администрации области, я многократно общался с людьми, выезжал на единственно работающий КПВВ станицы Луганской, имел возможность наблюдать те мучения, с которыми жители оккупированной Луганщины пересекают линию соприкосновения. И, конечно же, стоило давным-давно открыть пункты пересечения как для пешего прохода, так и для автотранспорта. На территории Луганской области нет действующего ни одного КПП для автомобильного транспорта. И поэтому те луганчане, которые передвигаются автомобилем, они вынуждены делать очень далекий крюк, там больше 100 километров, только в одну сторону, для того, чтобы пересекать эти КПВ на территории соседней Донецкой области. Пане Олександре, вы также пессимистично настроены и считаете, что к Новому году не будет каких-либо продвижений в Минском процессе? Дивіться, я не думаю, що вони будуть, і тому є ряд причин. По-перше, ви ж розумієте прекрасно, що коли домовлялися про це перемир'я, нехай воно і зривається, і не дотримується на Донбасі, але ж українська влада це декларує, і так само, в принципі, в Росії ніхто не проти сказати, там є якесь перемир'я, то Росія щось же попросила. І вони чекають, що це щось має Україна виконати. Питання, що це? Я достеменно не знаю. Допускаю, що говорили про вибори. Ви ж пам'ятаєте цей лист пана Кравчука і це питання, як піднімалось напередодні місцевих виборів в Україні. Можливо, обговорювалися питання внесення змін до законодавства або до Конституції про надання особливого статусу чи широчайшої децентралізації для цих районів. Тобто це ті питання, про них, до речі, Козак проговорювався в своєму інтерв'ю. Навіть не проговорювався, а говорив відкрито. Представник Росії в Нормандській четвірці. Він казав, децентралізація і вибори. Приблизно це він казав. І зараз дивіться, який період підходить. Я хочу нагадати, що у нас добігає кінця рік. Потрібно вирішувати питання про продовження і продовження в якій редакції закону про, порядок особливого самоврядування в цих районах. Так? Росія чекає тепер, що, можливо, туди внесуть формулу Штайнмаєра або ще щось. Я хочу нагадати, що про формулу Штайнмаєра якось проговорився голова комітету, здається, профільного парламенту, який є членом делегації в тристоронній контактній групі Мінській, про те, що, можливо, цей сценарій розглядається. Тобто вони чекають якогось проєкту закону. І від цього будуть вже відштовхуватися. Тому максимум, чого вдасться досягти, це якогось гуманітарного жесту, обміну втримуваних осіб.
Оце можливо дійсно там напередодні Нового року, як якийсь акт, можливо, Різдва, да, можливо, це. Пане Георгию, а как вы считаете, какой ультиматум на этот раз могла выдвинуть Россия и что будет законом об особом порядке местного самоуправления? Народные депутаты проголосуют за его пролонгацию? Ну, если говорить о том законе, который из года в год продолжается его действие, то да, я думаю, скорее всего, за него проголосуют, потому что там дополнительных никаких нагрузок ни политических, ни эмоциональных нету. А что касается условий, которые выдвигает страна сепаратистов, то последнее из последних условий — это внесение в повестку дня Верховного Совета Украины тех инициатив, скажем так, которые были переданы украинской стороне в рамках трехсторонней контактной группы под названием «Дорожный акцент». Вот сейчас появилось новое требование от Украины, чтобы Верховный Совет утвердил в качестве, непонятно в каком качестве, или в качестве закона, или в качестве постановления, чтобы Верховный Совет подтвердил фактически те требования, которые выдвинуты со стороны представителей оккупационных администраций. Таких требований с их стороны может быть нескончаемое количество. Поэтому тут же это только повод, а совсем вопрос звучит совсем по-другому. А поводов можно искать миллион. Пане Олександре, есть ли выход из этой всей патовой ситуации? Ну, дивіться, вихід зараз шукається, ну, є два підходи, яких я бачу. Перший підхід – це, можливо, піти на певні компроміси і піти на певні поступки Росії і дійсно ухвалити щось в Верховній Раді. Одну із цих дорожніх вимог дорожньої карти, або одну із пропозицій, як вони кажуть, як, наприклад, по формулі Штайнмаєра чи інші, для того, щоб продемонструвати якісь кроки. І для того, щоб далі говорити про мирне врегулювання і таке інше, рухатись по політичній частині також. Є інший підхід, який я вважаю поки що більш реалістичним. Цей підхід, він полягає в тому, що потрібно йти до так званого замороження на цій стадії конфлікту і рухатися тільки безпековими і гуманітарними питаннями. І тут зараз відбувається підміна оцієї політичної частини частиною економічною. Ну, звідси з'явилася заява про вільну економічну зону. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб створити щось на кшталт Придністров'я. Ну, подібне, да? Коли не вирішується політичне врегулювання, коли не реінтегрується територія, але разом з тим, наприклад, не стріляємо один в одного. Як довго не стріляємо, питання, ну, воно таке, в підвішеному, перепрошую, стані. Але тут, от зараз дивіться, що відбувається. Говорять, треба розведення проводити далі. Наступне – відкриття КПВВ. Далі, які кроки? Вільна економічна зона. Яка вона буде, що передбачатиме, взагалі невідомо. Але зараз про це дискутується. І ще наступний варіант – це поступове скасування транспортної блокади, яке було накладено рішенням РНБО в 17-му чи в 18-му році, якщо я не помиляюся. От таким чином. Тобто рухатися отаким шляхом, а політику відкласти на невизначений час. Наскільки – невідомо. Можливо, в Кремлі щось зміниться. Можливо, там раптом щось станеться, що вони звідти вирішать піти. Ну, тобто є от два таких підходи. І вони зараз між собою дискутуються. Який обере українська влада, ну мені ще до кінця невідомо. Дякую вам, пане Олександру. Олександр Мусієнко, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Пане Георгію, 9 декабря истекает срок, который отвел себе Владимир Зеленский для завершения войны на востоке Украины. Что мы можем увидеть после 9 декабря? Возможно, администрация президента будет принимать какие-то непопулярные решения в виде заморозки конфликта. Я не знаю, может, какие-то другие, может, план «Б», о котором говорили, будут уже реализовывать. Я думаю, что в лучшем случае мы увидим очередной видосик, который в этот раз будет записан не из палаты Феофании, которую Зеленский обещал передать гражданам, а из резиденции в Кончезаспе, которую он тоже обещал передать детям. Поэтому никаких, абсолютно никаких значимых событий я не вижу, не предвещаю.
Что касается тех тезисов, которые говорил Александр о возможном сценарии, так называемый ПМР-2, да, это наиболее такой реалистичный вариант, к которому нас плавно подводят. И вместе с тем показательным, с моей точки зрения, есть тот факт, что новоизбранный президент Молдавии, госпожа Санду, еще не вступив в должность, она уже в своем выступлении упомянула Украину и фактически призвала Украину быть бдительной и не поддаваться на так называемый мягкий вариант общения с агрессором, апеллируя фактически к опыту, который получила Молдавия, когда согласилась под давлением генерала Лебедя начать прямые переговоры между Кишиневым и Тирасполем. То есть, по сути, Россия вынуждает нас согласиться на ее условия, и в итоге мы бы получили такое вот второе Приднестровье и такую конфедерацию в нашей стране. Глобальный план России, он касался и Приднестровья, это тот же самый план Козака. Между прочим, эти предложения, они есть в открытом доступе, и это не грифованный документ. Он предполагал создание на территории Молдовы так называемой асимметричной федерации. Что это означало? Это означало, что в состав из унитарного государства Молдова превращалась в федерацию, и при этом так называемая ПМР, туда еще почему-то была пристегнута и Гагаузия, эти субъекты имели право блокировать все решения внешнеэкономические и внешнеполитические центральной власти. Вот такой же сценарий Россия в лице того же самого Козака старается реализовать в Украине, когда шаг за шагом нас будут вынуждать, подталкивать к принятию такого именно сценария, когда так называемые ЛНР и так называемая ДНР, войдя в состав Украины в качестве субъекта федерации, будут иметь право блокировать внешнеэкономические и внешнеполитические решения центральной власти. Это фактически означает поставить крест на европейской интеграции и на перспектива вступления в НАТО. Ну а что думаете относительно плана совместных шагов, которые представила украинская делегация в трехсторонней контактной группе? Она ведь тоже может быть опасной, если говорить о том, что выборы проводить на этой территории Украина будет спустя 4 месяца. Это, извините за выражение, это полный бред со стороны Кравчука. И если его детально комментировать, то он просто сам по себе того не стоит. Это вообще нельзя назвать планом. Это набор лозунгов, давно известных, ничего нового в этих лозунгах не содержится. Почему именно 31 марта Кравчук предложил проведение выборов? Потому что, опять-таки, возвращаясь к той самой формуле Штайнмайера, о которой уже говорил Александр, там значится предложение, что выборы проводятся через 3 месяца после того, как Украина принимает соответствующие изменения в Конституцию и закон об амнистии и все вот эти вот законодательные акты. То есть если нынешнее руководство государства планирует до Нового года протолкнуть через Верховный Совет вот эти вот изменения в Конституцию, связанные с так называемым особым статусом, закон об амнистии, то тогда, исходя из той самой формулы Штайнмайера, на имплементацию которой согласился Зеленский в Париже, выборы назначаются через 3 месяца после принятия подобного закона. Вот и посчитайте, если в декабре под Новый год будут проталкивать эти законы, то и получается в марте проведение выборов. Но это же нереально. С моей точки зрения это нереально. Более того, я убежден, что найдется немало здоровых патриотических сил в Украине, которые не позволят зеленой власти произвести подобные изменения в Конституции нашего государства. Дуже дякую вам, пане Георгію. Георгій Тука, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, був з нами на прямом зв'язку. Чохсагл, мы с вами переходим к следующей теме. К нам присоединяется Игорь Эйдман, российский публицист и социолог. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Радикальная партия «Альтернатива для Германии» добивалась через парламент дополнительных гарантий для «Северного потока-2». И большинство депутатов немецкого парламента проголосовали против законодательной инициативы праворадикальной партии «Альтернатива для Германии». Что это означает?
Ну, ничего как бы нового здесь нет. Альтернатива для Германии, Alternative Deutschland, это абсолютно пропутинская партия, купленная. Они практически не стесняясь лоббируют интересы Кремля, значит, везде и всюду, и всячески, в том числе и в деле с Северным потоком-2. Хотели они еще раз протащить через Бундестаг какую-то бумагу, такой типа гарантию, чтобы точно этот проект уж никак не мог быть отменен. Но другие фракции, несмотря на то, что в дискуссии они, в принципе, не отрицали необходимость построения реализации этого проекта, да, но тем не менее они не пошли на то, чтобы принимать какой-то специальный дополнительный законодательный акт по этому поводу. Но все же руководство Германии планирует завершить строительство Северного потока-2. Насколько я не понимаю, вы неоднократно говорили о том, что Северный поток-2 для Германии это такая священная корова. Да, безусловно. Тут, вы понимаете, это как бы все имеет такую большую историю. Вообще терки, да, между США и Германией по поводу помощи еще Советскому Союзу в проведении газопровода в Европу, они еще при Рейгане в начале 80-х были очень активны. То есть это как бы вот некая традиция, что Германия, она почему-то, ну не почему-то, а по понятным причинам, она постоянно заинтересована в российском газе. А Америка, собственно, традиционно против этого. И вот эта история, она продолжается, какая-то вот немцы очень традиционные, консервативные, какая-то плохая традиция, что они никак не могут вот отказаться окончательно от этого российского газа и соответствующих проектов. Но тенденция, в общем-то, не в пользу России как поставщика газа. Почему? Потому что в процентном отношении неуклонно растет в Германии доля в энергобалансе страны восстановляемых источников энергии, ветровой, прежде всего, энергии, ну и так далее. То есть Германия на каком-то этапе может вообще не нуждаться в российском газе? Через этот газопровод? Доля газа сокращается, соответственно. И, собственно, появляются и другие источники поставки российского газа, не российского, в принципе, газа. Тот же, например, сжиженный газ из США, из Норвегии, ну и так далее. И, собственно, конечно, я в этом ни секунды не сомневаюсь, это соответствует идеям немецкого правительства, немецкой элиты экологическим, которые здесь очень популярны. Что, конечно, рано или поздно они вообще должны от этого газа отказаться. Но пока, вот видите, не отказывается. Хотя да, вот как объяснить эти тезисы Ангелы Меркель, которая все говорит, что они не откажутся от Северного потока-2, что достроят и так далее. Как это объяснять? Ну вот я уже сказал, что это какая-то дурная традиция, что они с российским газом как-то носятся уже много десятилетий, что называется, как говорил на Украине, как дурак с писаной торбой. Вот они носятся с этим газом. Но, как я уже сказал, реализация этого проекта абсолютно будет не такой, как это планировалось в России. Он не будет таким уже сейчас очевидно, что даже если он и будет достроен, что сомнительно, потому что администрация Байдена будущее уже сейчас известно, имеет более жесткие планы, чем администрация Трампа по поводу этого проекта, и санкции будут, скорее всего, более жесткими. О чем писала недавно немецкая газета «Вельт», да, со ссылкой на своих источников в Белом доме. То есть там будут санкционироваться уже все причастные к этому проекту, включая какие-то там консалтинговые, аудиторские и прочие фирмы. То есть люди просто боятся будут иметь к этому отношение. Но даже если они в каком-то виде им удастся построить этот газопровод, да, то, очевидно, это будет не тот масштабный глобальный проект, как планировалось. Тут еще есть история с европейскими инструкциями, да, которые здесь приняты по этому поводу, которые тоже очень снижают, и этот проект его масштабируют, скажем так, сжимают, сужают. А на каком этапе сейчас строительство? Я так понимаю, что там осталось более 140 километров проложить труб, а сейчас оно заморожено, в замороженном виде, или какие-то действия, какая-то работа продолжается? Ну, российские власти говорят, что действие продолжается, и там как бы что-то, какая-то возня идет. Но оценить, насколько это все реально, насколько все это эффективно, я не могу. И вряд ли это может даже немецкая пресса. По большому счету это оценить не может, потому что нет четкой информации, да, что там все встало. Нет, что-то там ползают какие-то, значит, суда туда-сюда российские курсируют. Что это вообще? Дает ли это что-то? Или это чистая имитация, чтобы сделать хорошую мину при плохой игре? Пока непонятно.
Можно ли сказать, или какова вероятность того, что «Северный поток-2» превратится в такую индустриальную руину на дне Балтийского моря? Не исключаю, ситуация это возможно. Мы сейчас ждем вот прихода к власти новой администрации Байдена и, собственно, обещанных более жестких санкций. Может, они действительно похоронят радикальный этот проект. Но видно, это будет не раньше, чем через несколько месяцев. Несколько раз затрагивали выборы Соединенных Штатов Америки. Сегодня ручной пересчет бюллетеней в штате Джорджия подтвердил, что победителем выборов в штате, состоявшихся 3 ноября, является Джо Байден. Госсекретарь штата Джорджия Брэд Реффенсбергер сообщают об этом в «Голос Америки». Давайте его послушаем. Немає сумніву в тому, що штат сертифікує перемогу Байдена. Результат перерахунку дуже близький до того результату, про який було повідомлено в ніч виборів. Байден неоднократно указывал на то, что основным приоритетом во внешней политике для него будет помощь Украине в сопротивлении российской агрессии. Вот как вы считаете, как это может проявляться на деле, на практике? Тут как бы есть две линии. Да? Первая линия — это ужесточение санкций против российского руководства, против Кремля, против конкретных российских чиновников и олигархов, против каких-то отраслей, возможно, связанных с военной техникой и против прочих российских. Это первое. Второе — это непосредственная помощь Украине, возможно, военная помощь. Я не исключаю, что она будет оказана, возможно, экономическая, возможно, помощь, какая-то помощь в обеспечении безопасности, помощь в интеграции в западные структуры. Собственно, я думаю, что это будет развиваться и то, и другой процесс. И ужесточение позиции в отношении к России, и некое развитие истории с помощью Украины. Вот говоря о санкциях, уже несколько лет на сайте Белого дома висят санкции, что называются драконовскими, адскими. Вот как вы думаете, вот эти санкции, они будут введены в отношении России? Ну или хотя бы те, которые принял Конгресс еще в 2017 году, санкции, которые замораживают активы российских олигархов, триллионы долларов. И вот этот закон, принятый Конгрессом в свое время, блокировался администрацией Трампа. Возможно, эти санкции будут имплементированы. Там, насколько я знаю, не такая простая история. То есть сначала они приняли действительно не то, чтобы там закон, да, как конкретно санкционировать вот всех олигархов. Просто некий, скажем, справочный, что ли, материал был озвучен, что вот и существуют такие-то олигархи, и теоретически их можно подвергнуть санкциям. И туда включили практически всех крупных российских предпринимателей. Но потом, когда дело дошло до разъяснения этой ситуации, до конкретизации, там гора родила мышь, а потом даже эта мышь выродилась. Потому что в истории с Дерипаской, то есть его сначала полностью санкционировали, а потом он с помощью всяких хитрых манипуляций, там, заменил каких-то людей в Совете директоров, он из этих санкций выбрался при том, что администрация на это закрыла глаза, и Конгресс тоже. Сейчас ситуация будет несколько другая, и я надеюсь, что не то чтобы имплементированы те санкции, которые были, нет. Вот я думаю, принят новый пакет законопроектов на это направлен. Тут еще интересен момент, как закончатся выборы в Сенат, потому что выборы второй тур будет в 2 округах. Если демократы победят в этих 2 округах, они получат большинство в Сенате. Нельзя сказать, что республиканцы, в отличие от Трампа, очевидно, про путинскую позицию, которую вел. Нельзя сказать, что республиканцы пропутински настроены, но и среди них есть там некоторые политики довольно сомнительного свойства, типа есть сенатор, его зовут даже Московский Мич, очень влияет. Так что я думаю, что если там демократы будут в Сенате в большинстве, то еще хуже ситуация для Путина и для Кремля будет еще хуже. Дуже дякую, спасибо большое. Игорь Эйдман был с нами на прямой связи, российский публицист и социолог. А я перехожу к следующей теме, к
пандемии коронавируса. За минувшие сутки коронавирус в Украине обнаружили у 14 575 человек. Зафиксировано 229 летальных случаев, 7845 пациентов выздоровели. Об этом свидетельствуют данные Министерства здравоохранения по состоянию на утро пятницы 20 ноября. В Украине второй день уже антирекорд по количеству новых случаев заражения COVID-19. За сутки днем ранее заболело 13 357 человек. В Киевской школе экономики заявили, что в случае, если карантин выходного дня в Украине не сработает, от COVID-19 умрет 33 тысячи человек. По состоянию на 19 ноября в стране уже зафиксировали также 10 369 смертей, вызванных коронавирусом. Давайте послушаем цитату. Ми розглянули 3 сценарії дії карантину вихідного дня. Зелений сценарій – найоптимістичніший та, на нашу думку, малоймовірний у теперішніх умовах. Він прогнозує 17 тисяч смертей при умові негайного введення локдауну по всій території України. Жовтий сценарій – 26 тисяч смертей, можливий при умові, що карантин вихідного дня спрацює. Чорний сценарій – 33 тисячі смертей від COVID-19. Відіграється, якщо існуючий карантин не спрацює. Критичне навантаження на лікарні можливе у грудні 2020 року. В Украине с завтрашнего дня начнут штрафовать за отсутствие маски в общественных местах. Это предусматривает закон, который сегодня был опубликован. Документ вступает в силу со дня, следующего за днем опубликования. В законе прописано, что штрафовать будут за пребывание в общественных зданиях, сооружениях, общественном транспорте во время действия карантина без одетых средств индивидуальной защиты, в том числе респираторов или защитных масок, закрывающих нос и рот, в том числе изготовленных самостоятельно. Размер штрафа составит от 10 до 15 необлагаемых минимум доходов граждан. Это 170-255 гривен. Министр здравоохранения Украины Максим Степанов заявил, что в первую очередь будут вакцинировать от коронавируса после появления вакцины 3 группы людей. По его словам, эти люди с сопутствующими заболеваниями, медики и пожилые. Зрозуміло, що ця вакцина буде використовуватися перш за все, для групи ризику. Це для нашої системи охорони здоров'я, для медичних працівників, яким треба провести відповідну імунізацію. Окрім того, групу ризику по віку, тобто це люди старші за 65 років, також люди, які мають хронічні супутні захворювання і які викликають ускладнення при перебігу хвороби, дуже часто які приводять до летальних випадків. С нами сейчас на прямой связи Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради прав та безпеки людей. Пане Вікторе, вітаю вас. Так, прав та безпеки пацієнтів, ну і людей теж. Доброго дня. Пане Викторе, чуєте? Чую прекрасно. Да. Вот скажите, насколько сегодня вот эти меры, которые предпринимает руководство Украины, эффективно в противостоянии пандемии коронавируса? Но эти меры действительно эффективны. То есть самые эффективные меры – это не меры правительства, это меры, которые сами люди могут себя спасти. Это действительно это маски, это дистанция, это мытье рук. То есть это решительно уменьшает передачу вируса. И как мы видим, уже начиная с марта месяца в европейском регионе вообще перестали регистрировать, например, вирус гриппа. И вообще даже вот 40-я неделя, 42-я неделя, то есть вот буквально последний месяц вообще нигде нету в Европе гриппа. В Америке нету гриппа. В Канаде нету гриппа. А это что показывает? Что все-таки вот на примере гриппа хоть какой-то позитивчик вот этой эпидемии. А это все именно связано с вот этими факторами. То есть маски, мытье рук, социальная дистанция. Ну а вот если говорить о мерах правительства, как вы считаете, какие бы были наиболее эффективными? Вот эффективен ли карантин выходного дня?
Но смотрите, это же на самом деле, еще раз, это не меры правительства, это если люди правительству будут верить, если люди будут это делать, то тогда вот будет такая вот эффективность. А по поводу выходного дня, извините, можно придумывать еще что-то, чтобы показать роль правительства. Конечно, если в выходной день человек будет меньше коммуницировать, больше социальная дистанция, то теоретически, и, наверное, практически, да. Но вопрос, какой ценой телят можно загнать в сарай, потому что эпидемия ящера, но никакого ветеринару не придет в голову их не кормить. От голода точно сдохнут, а от ящера, может сдохнуть, может не сдохнуть. Такое дело. Поэтому делать такие вещи на людях, такие эксперименты, загонять их куда-то, не кормить. Наверное, всегда это заканчивалось в всей истории эпидемии бунтами. Давайте еще раз для наших зрителей продублируем о коронавирусе. Мне кажется, каждый раз полезно об этом говорить и повторять. Вот какой патогенез этого заболевания, насколько оно контагиозно и как нужно защищаться? Тут действительно это заболевание, слава богу, не настолько контагиозно, как вы говорите, как, например, те же самые гриппом, он быстрее распространяется, но он зато, когда все-таки поражает, это в закрытых пространствах, в каких-то рабочих помещениях, где нет вентиляции, когда вот почему там ночной клуб, потому что человек не может общаться, громкая музыка, они друг другу прямо в лицо кричат, разбрызгивают слюну, и так дальше. То есть вот, если соблюдать минимальные вещи, то, конечно, да. По поводу летальности. Реальная летальность, это меньше 1%. То есть, когда мы слышим, что мы там нашли 10 тысяч или 20 тысяч позитивных, то это значит только одно, что из 1900 как минимум переживут это в легкой форме, может немножко в тяжелой, спокойно могут быть дома и переждать, и все будет окей. Другое дело, что если люди старшего возраста, люди с диабетом, с какими-то иммунными заболеваниями и другими ауторемонтными изменениями в сосудах, то тогда, конечно, им придется тяжело, это группа риска, и их нужно спасать, их нужно лечить до того, как они заразятся и получат эту инфекцию. То есть сегодня нужно выявлять диабетиков. У нас 2 миллиона диабетиков бродит и не знают, что у них высокий сахар. Они даже глюкозу не могут померить, не знают, где ее искать. В плазме крови или в сиворотке. Это полный абсурд. Дуже дякую вам, пане Вікторе. Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів, був з нами на прямому зв'язку. В Криму також складывается критическая ситуация с пандемией коронавируса. За минувшие сутки там зарегистрировано 203 случая коронавирусной инфекции, в том числе 33 случая с бессимптомным течением заболевания. Если верить оккупационной статистике, об этом сообщил оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. Із загальної кількості захворілих 112 виявлені при зверненні за медичною допомогою. 91 серед контактних за раніше зареєстрованими випадками. Я с вами прощаюсь ненадолго. Мы прерываемся буквально на 5 минут, а далее эфир информационно-аналитической программы «Бугунь». Мы уже продолжим на крымско-татарском языке. Оставайтесь с нами. Коршкенья.